Давай вип'єм. Нарешті ми прийшли до лісу. Ні-ні, я не буду. Яке там не будеш? Будеш. Ну от наш ти наливаєш. Ну не буду я пити, не розумієш мене чи що? Не п'ю я. Слухай, давай не вишмалюсь, набривай, випий зі мною 100 грам, що тобі важко, чи що? Я сказав, я пити не буду. Все. Я от сказав, все. Ти мене не розумієш? Ти мене зовсім не розумієш, та? Не навіпай зі мною 100 грам, чи що? Чи може ти мене не уважаєш? Ні. Ну, твоя дрянь, ну...